Володимир Мосяков – людина з інвалідністю. Чоловік не зміг скористатися пільгою на проїзд в автомобільному пасажирському транспорті, що їхав із Запоріжжя до Дніпра. Каже, що сталося це, бо будівля автовокзалу зачинена, не працюють і каси. Не працює автовокзал. Працює директор автовокзалу, працюють маршрутки. Маршрутки беруть 200 карбованців за те, щоб приїхати до Дніпропетровська. Каси не працюють. Автостанція «Перша» в Запоріжжі, як і інші 28, знаходяться у приватній власності «Запоріжжяавтотрансу», говорить голова його управління Євген Іванов. Більшість автостанцій, майже 80%, були захоплені російськими військами, знаходяться на тимчасово окупованій території. Основний дохід підприємства втратило, тому ті автостанції, які лишились у місті Запоріжжі та на іншій території, яка контролюється, їх прийшлось закрити. На теперішній час на території першої автостанції є охорона і є черговий по автостанції. Інший персонал звільнився. З перевізниками у підприємства укладені договори на заїзд на автовокзал. Вони заїжджають туди згідно договорів і здійснюють свою підприємницьку діяльність. Тому квитки продають водії. Продавати квитки, зокрема на міжміські і міжобласні маршрути, можуть перевізники та водії, каже головна юристка Запорізького центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Олена Пушкарь. Зазначено, що продаж квитків може відбуватися не лише власником автостанції в касах самої станції, але і перевізниками, водіями. Тобто, за законодавством, між власником автостанції та автомобільними перевізниками можуть складатись договірні відносини, тобто вони укладають договір і вже всі відповідні нюанси передбачають саме нормами цього договору. Роботу станції, тобто чи буде вона працювати, чи вона буде закриватися, ці питання вже вирішує сам власник цієї автостанції. За словами Олени Пушкарь, у разі порушення водіями та перевізниками права людини з інвалідністю на пільговий проїзд є алгоритм його захисту. Особі потрібно заплатити за проїзд і взяти за можливості білет. В подальшому необхідно обов'язково зафіксувати прізвище, ім'я, по батькові водія і перевізника. Також необхідно заручитися в подальшому свідками. Потім уже після виходу з автомобіля, з маршрутки, необхідно зафіксувати номерний знак цього транспортного засобу і обов'язково зателефонувати за номером 102, тобто викликати працівників поліції. Після приїзду працівників поліції обов'язково необхідно наполягати на складенні протоколу, тому що це є відповідно адміністративне правопорушення. В подальшому вже буде, скажімо так, гарантією, таким подушкою для подачі особою, права якої порушення, позову до суду. Олена Поде, Геннадій Корчененков, Владислав Кещу, Суспільне, Новини, Запоріжжя.